Так, всім привіт, Village Life. Сьогодні готовимо дуже смачний салатик, максимально вітамінізований. Для цього нам потрібно капуста, болгарський перець, помідори, ще добавлю помідор Чорний Принц, цибулька, морква, огірок. Огірок я чищу, бо в мене вони гіркі, цей часничок. Також я всиплю трошки льону, коріандр нам треба буде, оцет і олія. Сіль, перець за смаком. Все, починаємо робити. Зараз ми максимально нашинкуємо нашу капусту і всі остальні продукти, які в нас є, максимально тоненько, соломкою шинкуємо, додаємо і замішуємо. Рецепт простий, просто чекайте. Коли вже все готово, беремо, солимо. Я кидаю тут насіння льону з кунжутом, разом є перемішане. Воно мені дуже подобається. А ви хочете кидайте, хочете не кидайте. Так, кидаємо перець, мелений чорний. Це все діло за смаком кидається. Кидається коріандр мелений. Оцет 9%. Я ляю спочатку один корочок, потім, якщо буде замало, додам іще. Це і останній елемент. Зараз ми його зробимо. Це потрібна олія, і нам потрібно її розкалити на вогні і потім заляти. І хорошенько це все діло вимішати. Для перчинки додаю ще трошки перчиці. Ну це не хочете, не додавайте, це не обов'язково. Все, вже чую, що в мене олійка за це закипіла. Все, мені ось так 4 хватить з головою. Можливо, хтось і більше їсть, але я її багатько не люблю. Так, розкалилася наша олійка, її небагатько, також ліку на око. Все дивлячись, яку ви порцію робите. І все, ось таке беремо і поливаємо. Тепер наша задача дуже хорошо, ретельно це все діло перемішати. Так, приготували ми нашу вкусняшку, реальну вкусняшку. Все збалансовано, все просто ідеально. Звісно, якщо ви любите більше томатів і тому подібного, додавайте на свій смак, але саму концепцію ви зрозуміли. Все змішали, нарізали. Їжте, поки зараз ще є літо. Воно доступне за мінімальну ціну, вітаміни і тому подібне. Ще можна сюди додати редьку. У мене редьки не було, я не додавав. Але редька додається, особливо чорна, дуже смачна сюди підходить. Все супер, все, їжте на здоров'я. Я би ще вам порекомендував, ну це дивлячись, як ви захочете. Можете спробувати спочатку з 9% приготувати, це не реклама королівського, це не важливо. Можна ще також спробувати з яблучним оцетом 6%, тоді смак доволі ще приємніший. Пропорції залишу в описі під відеороликом. Пишіть коментарі, буду радий почитати, що ви як там готовите. Це все діло. І все. Салат класний. Супер. Як то кажуть.
до якоїсь картопельки чи ще чогось іншого підійде супер. Ну і само собою вітамінізований. Все, лайк, коментар, підписка. Забувся сказати. Заходьте на наш сайт villagelife.biz, посилання буде в описі під відеоролика. У нас там є рубрика кулінарія. Там є також рецептів дуже-дуже багатського. Також ми його наповнюємо, збільшуємо нашу картотеку. На даний момент там 100+. Збільшуємо. Також додамо ми ось цей салатик туди, так, щоб вам було зручніше. Все супер. Нічого важкого немає. Буду радий вас побачити на своєму сайті. Все. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступних відеороликах. А, також підтримуйте ЗСУ, донайте їм. Все буде Україна.